Вітаю вас на календарі 11 листопада. Яким побачили цей день наші журналісти, дивіться сьогодні у випуску, тож увага на екран. Ухвалені рішення, сесія Рахівської райради, самовільна рубка лісу. Хто винен? Дороги без ремонту, стан автошляхів, убезпечили від підтоплень, прочистка стічних канав, допомога з-за кордону, обладнання для скринінгу слуху, День Святого Мартина, вшанування покровителя, унікальна методика, школа усного рахунку. Фахівці Держаудитслужби у Закарпатській області цьогоріч виявили більше 50 порушень на суму понад 15 мільйонів гривень. Протягом січня-жовтня цього року спеціалісти управління Західного офісу Держаудитслужби у Закарпатській області провели 79 перевірок. Зокрема, на одному із державних підприємств безпідставно перерахували 1 300 000 гривень під виглядом сплати ПДВ особі, з якої підприємство господарсько-правових відносин немало. Порушення, що призвели до втрати 1 800 000 гривень, виявили під час ревізій 4 управлінь праці та соціального захисту населення області. У 2 управліннях міського господарства встановили втрати міських бюджетів на загальну суму 2 200 000 гривень. Також ревізори встановили факти виплати заробітної плати за невідпрацьований час, завищення вартості виконаних робіт та послуг тощо. За результатами ревізії застосували 58 фінансових санкцій у вигляді зупинення операції з бюджетними коштами та призупинення бюджетних асигнувань. Матеріали ревізії спрямували до правоохоронних органів, до суду, прокуратури, повідомляє сайт Закарпатської ОДА, посилаючись на інформацію управління Західного офісу Держаудитслужби у Закарпатській області. Зокрема, у Мукачеві незаконно на соціальну допомогу витратили більше 700 000 гривень. В ході виконання доручення уряду України управління Західного офісу Держаудитслужби у Закарпатській області провело ревізію окремих питань використання коштів на соціальну підтримку населення в управлінні праці та соцзахисту населення виконавчого комітету Мукачевської міської ради. Виявили незаконних виплат бюджетних коштів на суму більше 700 000 гривень. Переселенці надали недостовірну інформацію щодо майнового та фінансового стану, контролю за достовірністю даних зі сторони відповідальних посадових осіб управління праці та соцзахисту населення не було. Тож, зайво нараховано та виплачено такої допомоги на суму 400 000 гривень. Крім того, використали 300 000 гривень бюджетних коштів із порушенням чинного законодавства на виконання місцевої програми «Додатковий соціальний захист Мукач». Зокрема, надано одноразову річну адресну грошову допомогу на дороговартісне лікування без підтвердження факту перебування громадян на лікуванні у медичних закладах, а також відсутності необхідних підтверджуючих документів щодо понесених витрат отримувачами зазначеної допомоги на проведення хірургічних втручань та лікування. Матеріали ревізії передали до прокуратури Закарпатської області, інформує управління Західного офісу Держаудитслужби у Закарпатській області. За результатами селекторної наради із реалізації програми житлових субсидій, яка відбулася цього вівторка, 8 листопада, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман доручив міністру соціальної політики Андрію Реві направити у Мукачево представника інформаційно-обчислювального центру Мінсоцполітики для вирішення проблемних питань у роботі місцевих органів соціального захисту населення. Відповідне доручення вже офіційно дав голова уряду і надіслав його на адресу Закарпатської ОДА. Мукачево займає останнє місце на Закарпатті щодо призначення житлових субсидій населенню. Незадовільна робота міського управління соцзахисту вже ставала предметом розгляду Мінсоцполітики та облдержадміністрації. 19 питань порядку денного винесли на розгляд сесії Рахівської районної ради. Під час засідання заслухали звіт голови РДА, говорили і про рівень злочинності. Також депутати внесли зміни до бюджету. Які ще питання розглянули, дивіться у сюжеті. Першим на засіданні розглянули звіт голови районної державної адміністрації. Павло Бесараба звітував про виконану роботу. Розповів про проекти, що вдалося реалізувати у різних галузях та напрямках. Перше питання порядку денного депутати схвалили одноголосно. А от інформація керівника Тячівської місцевої прокуратури про стан злочинності в Рахівському районі за 9 місяців 2016 року присутніх не надто потішила. Рівень злочинності на 10 000 населення зріс 40% щодо кількості особливо тяжких злочинів, на 56% щодо тяжких злочинів, на 11,2% злочинів середньої тяжкості. Спостерігається найбільший в області ріст кількості злочинів проти власності, плюс 77,3%, в тому числі на 64,2% крадіжок,
на 512,5% розкрадання. Зокрема, виконуючий обов'язки керівника Тячівської місцевої прокуратури розповів про зміни, які відбулись в структурі у зв'язку з реформою правової системи. Всі ви знаєте, що відбувся процес реформування прокуратури районної ланки, і у грудні минулого року замість двох районних прокуратур утворено Тячівську місцеву прокуратуру, юрисдикція якої поширюється на Тячівський та Рахівський район. Власне, присутні зауважили, що різко зросла кількість злочинів саме після ліквідації у райони самостійних структурних підрозділів, служб та відомств, які відповідають за законність та правопорядок. На сьогоднішній день маємо лише відділення Тячівського відділу. Таке саме стосується прокуратури. Мінімум три рази я дзвонив у відділ міліції припинити адміністративне правопорушення. Це що стосувалося безпеки дорожнього руху. Мені відповідають, Павло Васильович, не зможемо, їх викликали в Тячів. Це мінімум три рази. Я не говорю про другі випадки. Треба реагувати. Ми маємо мати свої відділи на своєму районі, своїх людей. Серед іншого розглянули на сесії питання про затвердження схеми планування території Рахівського району. Через те, що не всі зауваження та пропозиції були враховані при розробці схеми, його залишили на доопрацювання. Обговоряться питання найближчим часом на координаційній раді при голові райради за участі голів місцевих громад та відповідних спеціалістів. Останнє питання, яке розглянули, стосувалось освітньої сфери. Було сплановано, щоб на базі Мечківської школи-інтернату відкрити коледж Ужгородського державного університету. Тобто перший раз, я думаю, по історії може мене хтось поправити, що в Рахівському районі ще вищого навчального закладу як такого відкрито не було. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що можливість її відкрити в інших районах, але Рахівський тільки один район, який не має вищого навчального закладу. Тож цілком можливо, вже незабаром у новому коледжі у Великому Бичкові буде навчатись рахівська молодь та отримувати обраний фах. Вчора ми повідомляли, як увечері 9 листопада працівники управління захисту економіки у Закарпатській області спільно з працівниками внутрішньої безпеки фіскальної служби області зупинили автомобіль марки «Мерседес Спрінтер» на польських номерах. За кермом «Мерседеса» перебував 27-річний житель Чернівців. У багажному відділі мікроавтобуса знаходився електроавтомобіль марки «Рено Твізі» вартістю близько 500 тисяч гривень, який, за словами правоохоронців, через пункт пропуску «Лужанка» ввезли без митного оформлення та сплати необхідних платежів до держбюджету. Тож, висловили підозру у змові митників та прикордонників. Таке повідомлення оприлюднили у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Сьогодні ж інформацію поліції спростували у Мукачівському прикордонному загоні. Повідомлення поліцейських не відповідає дійсності, оскільки працівники Мукачівського загону належним чином провели оформлення та огляд транспортного засобу, який перевозив електромобіль, із заборонених до переміщення через державний кордон України товарів чи матеріалів там не виявили, вказує прес-служба прикордонників. Минулого тижня, нагадаємо, до телеканалу М-Студіо звернувся координатор із екології Михайло Куцин, який розповів про самовільну рубку лісу, звинуватив у незаконному знищенні молодих дерев працівників Ужгородського військового лісництва. Як це прокоментували у військовому лісництві, дивіться у сюжеті. До телеканалу М-Студіо звернулися робітники Ужгородського військового лісництва стосовно самовільної вирубки дерев в 77-му кварталі, що знаходиться в Мукачівському районі біля села Шенборн. Щодо звинувачень з боку Михайла Куцина в адресу майстрів лісу, що це нібито вони дали вказівку незаконно рубати дерева, начальник Ужгородського військового лісництва сказав наступне. Ті самовільні рубки спричинені з подачі по недбалості лісників, в першу чергу, бо вони до того допустили. Я був звільнений у 13-му році, Куцин Михайло Михайлович, він працював тут лісником. Наразі Ужгородське військове лісництво направило всі необхідні матеріали у правоохоронні органи. Перед тим перед тими самовільними рубками граби були зрублені два дерева дуба, матеріали яких вже спрямовані в міліцію, і на тих самовільних дубах двох затримали Куцина самого. Матеріали вже в міліції є, і ви можете ознайомитися в Мукачівському міськвідділі, матеріали вже нами скеровані, туди там буде розстеження. Одразу ж після виходу сюжету в ефір начальник Ужгородського військового лісництва видав наказ про проведення позапланової ревізії майстерської дільниці 17-18-19. Ми провели там контрольну перевірку, і ще там дооблікували декілька пнів, і будемо приймати міри, бо
якщо чесно, не очікували на такий результат перевірки. В результаті ревізії стало відомо, що завдано збитків державі більше ніж на 100 тисяч гривень. На рахунок незаконних тих порубок, як сказав керівник, виданий наказ про проведення службове розслідування щодо наших працівників лісової охорони і наказ про проведення ревізії. Ревізія вже завершена, а службове розслідування буде проведено протягом 1-2 тижнів, і ми на підставі комісія прийме рішення щодо притягнення до відповідальності як наших працівників. Лісники там, вони порядні люди і будуть наказані, за свою недбалість будуть наказані. Тож, хто насправді самовільно рубав молоді дерева в 77-му кварталі Ужгородського військового лісництва, має встановити слідство. Справою займаються правоохоронці. В свою чергу, в Ужгородському військовому лісництві запевнили, що не дозволять, аби подібне повторилося знов. На Закарпатті прикордонники затримали чоловіка, який намагався приховати у своєму авто понад 5 тисяч пачок сигарет. Виявити контрабанду стражам рубежу допоміг службовий собака Фокс. Аби нелегально провести сигарети до сусідньої Угорщини, 32-річний водій спринтера запакував ними спеціально виготовлені сховки, якими обладнав транспортний засіб, а також конструктивні порожнини мікроавтобуса. Зрештою, українець позбувся не тільки сигарет, а й свого авто. Затримали чоловіка, який відрізав бездомному собаці голову та носив її Ужгородом. 10 листопада співробітники Ужгородського відділу поліції встановили його місце знаходження. Він переховувався від судових органів. Наразі з ним працюють поліцейські, а в подальшому ужгородця передадуть до суду для відбування призначеного йому покарання. Нагадаємо, 28 лютого цього року 27-річний ужгородець відрізав бездомному собаці голову та носив її обласним центром. Подія набула широкого розголосу. Усі засідання суду по цій справі відвідували зоозахисники та небайдужі громадяни. Суддя Оксана Світлик визнала чоловіка винним за статтею 299 Кримінального кодексу України, тобто жорстоке поводження з тваринами. Відповідно до цього рішення суду, чоловіка мали позбавити волі на 3 роки і 3 місяці, проте ужгородець подав апеляцію. Після того, як апеляційний суд відхилив клопотання заявника, засуджений став переховуватися. Сьогодні оперативники спіймали чоловіка, він нарешті відбуде призначене йому покарання. 19-річний хлопець вирощував у горщиках і зберігав мегазапас марихуани. Працівники поліції провели обшук у жителя обласного центру, де виявили рослини коноплі. Наразі правоохоронці перевіряють, чи причетний ужгородець до збуту вказаних речовин. Під час обшуку поліцейські вилучили за місцем проживання у молодого хлопця 31 рослину коноплі, висаджені у пластикових горщиках. Також у одній із кімнат будинку вилучили 1 кілограм марихуани. Дорожнє покриття закарпатських доріг давно бажає кращого. Автовласники не втомлюються скаржитися на бездіяльність влади. Проте, коли нарешті стан автошляхів суттєво покращиться, ніхто не береться і прогнозувати. Адже цілі райони в області цього року взагалі опинилися за бортом запланованих робіт дорожників. Так, на Хущині переважна більшість автошляхів залишилася без ремонту. Що цікаво, тут районні депутати виділили із надпланових надходжень бюджету більше мільйона гривень, аби відремонтувати найбільш розбиті шляхи. Проте облавтодор, за їх словами, кошти не приймає і за роботу не береться. Чому так? Розбиралися наші журналісти. Автовласники мріють їздити відремонтованими дорогами. Водії не втомлюються скаржитися на владу, на її бездіяння, адже дорожніх ремонтів подекуди взагалі не видно. Дорога Данилово-Олександрівка у плачевному стані. Кілька кілометрів суцільного бездоріжжя просто вражають. Така ж ситуація і у Липецькій Поляні на дорозі, що веде до Іршавського Довгого, і на автошляху Сокирниця-Вільшани. Яма на ямі у напрямку Кошелево-Липча, Іза та Вишково-Яблунівка. Такий же стан дорожнього покриття і на центральній автомобільній дорозі у Бороняві. Якраз на ці гори дороги районні депутати сесійно з надпланових надходжень місцевого бюджету виділили 1 430 000 гривень. Хотіли ще цього року відремонтувати найбільш проблемні ділянки Хущини. Не зрозуміло, чому так мало коштів виділяється на Хуський район із облавтодору. І ми хотіли взяти участь у співфінансуванні, виділити ці кошти з наших надпланових надходжень. Облавтодор цього року нам прорахував 1 200 000, щоб ви зрозуміли, які були використані. Ми хотіли би прийняти на сесії звернення, щоб на наш Хуський район звертали більше уваги. У нас фактично в катастрофічному стані знаходяться наші дороги. Власне, віз і досі там. Виділені кошти наразі знаходяться на казначейському рахунку. Їх облавтодор чомусь не приймає і за роботу
не береться. Звертали ми до служби автомобільних доріг, але вони нам дали таку відписку. Замовником виконання дорожніх робіт служба автомобільних доріг може визначати тільки обласна державна адміністрація. Тобто, дали нам таку відписку, що не можуть прийняти ці наші кошти. Якщо кошти зараз не використають, то вони перейдуть у вільні залишки бюджету на наступний рік. Тож їх потрібно буде повторно розподіляти на сесії. А це знову час і знову ціла купа процедур. А ямось часом точно не зменшиться. Власне, нагадаємо, згідно з чинним державним стандартом Україна 35-87-97, розміри ям не повинні бути більше, ніж 0,5 метрів квадратних або 6 сантиметрів у глибину. Усі ями, які більше хоча б за одним із вказаних параметрів, повинні бути усунуті протягом максимум 10-денного терміну. Убезпечили від підтоплень. У селищі Великий Бичків комунальники прочищали стічні канали. Сільський голова каже, канави систематично забруднюються, а люди не поспішають їх приводити до ладу. Тож роботи вирішили проводити власними силами. Всього у Великому Бичкові близько 85 кілометрів доріг. Щоб їх не підмивало дощовими водами, біля кожного автошляху повинні бути стічні канали. Окрім того, їх потрібно утримувати в належному стані. У 90-ті роки дуже багато каналів було засипано, і тепер ми їх стараємося відновлювати по мірі можливості. У нашому житлово-комунальному господарстві нараховується 6 чоловік, воно невелике. В минулому році нами було придбано екскаватор, було придбано автомашину, було придбано бульдозер. Ну і що можна, своїми силами стараємося чистити ці канави. Нечищені ярки затримують бруд та намол. Дощовій води нікуди стікати, через це будинки може підтопити. Так, на вулиці Грицака від цієї проблеми застраховані. Минулого тижня тут прочистили 450 метрів стічних каналів. Хоча цілу ніч йшов дощ, і ще сьогодні до обіду, але як бачите, що вода знаходиться там, де вона повинна бути, не на проїжджій частині, а у цих канавах. Канави потрібні обов'язково бути як на ґрунтових дорогах, а так на дорогах із асфальтобетонним покриттям. Тому знаємо, якщо вода зимою, будуть морози, перший же мороз і бетонне покриття приходить у непридатність. Хоч чистити ярки біля будинків мали б самі люди, та в селищі вистачає пенсіонерів та малозабезпечених, які власними силами ці роботи виконати не можуть. Я думаю, що буде порядок, бо то все файно, вода буде стікати і нормально буде все. То діточки не годні були вже йти у садик. Тут є садик, розумієте? Ну, а то така вода, що діти не годні були. Ну, а тепер то все прочистило, прочинило і буде все добре. Втім, є і такі жителі, які замість ярків перед своїм парканом хочуть бачити висаджені квіти, не розуміючи, які можуть бути негативні наслідки від таких забаганок. В Ужгороді згоріла іномарка «Самг'йонг». Поліція припускає, що це був підпал. Зранку 11 листопада на місце події приїхали працівники поліції та експерти. Правоохоронці встановили, що автомобіль 36-річного місцевого жителя згорів повністю. Також постраждали і дві припарковані поруч автівки – ГАЗ-2410, права частина транспортного засобу, та «Форд Фокус», задня фара і бампер, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за умисне знищення або пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу. Порушення слуху – одна із найбільш розповсюджених патологій новонароджених. Однак, якщо виявити її на ранніх стадіях, то висока вірогідність повного позбавлення від недуги. Але на Закарпатті апаратів, за допомогою яких могли б діагностувати такі відхилення, не було. Виправити ситуацію взялася Міжнародна організація по рятунку дітей та угорський уряд. Деталі у сюжеті. Слухові розлади виявляються у 3 із 1000 новонароджених. До сумної статистики потрапила і ця дівчинка – Емілія. Її історію у краї знають практично усі. Дитина мала проблеми зі слухом, які виявили досить пізно. Знали досить пізно, у рік і 2 місяці, що наша дитина повністю оглохла. Від чого, без поняття. Це вона від народження чи
Якби відразу після народження дівчинці провели скринінг слуху, подальших серйозних проблем вдалося б уникнути. Тим не менше, батьки не опустили руки і почали через ЗМІ збирати кошти на необхідну операцію. Долучилися всі – друзі, рідні, знайомі, колеги, районна адміністрація і рух підтримки закарпатських військових. Так, як батько дівчинки – боєць АТО. Але найбільше, за словами пані Вікторії, допомогла міжнародна організація порятунку дітей. Дякуючи їм, ми поїхали в Венгрію, зробили операцію. На даний момент поступово, але ми починаємо чути. Власне, з Емілії і почалася вся історія допомоги закарпатським лікарням у закупівлі якісного обладнання для проведення скринінгу слуху з метою виявлення патологій на ранніх стадіях. Президент фонду запитав мене, Єлизавета Іванівна, я не розумію, чого так пізно ця дитина виявлена. Ну, звичайно, відповіддю було то, що, на жаль, ми в пологових будинках не маємо можливість проводити скринінг слуху новонароджених немовлят, так як у нас відсутні ці дороговартісні апарати. І ми дякуємо Міжнародному благодійному фонду за те, що вони подарували не один апарат у Виноградівську лікарню, де ця дитинка лікувалася, а вони подарували у 10 пологових будинків. Президент Міжнародної організації порятунку дітей зазначив, що процедура скринінгу за допомогою презентованого обладнання дуже проста і абсолютно безболісна. 2 роки тому цей апарат треба було просто прикласти до голови Емілії, і за 20-30 секунд ми б знали, що вона нас не чує і, відповідно, в неї проблеми зі слухом. Керівництво лікарні наголошує на необхідності таких апаратів для клініки, оскільки тепер всі без винятку новонароджені будуть обстежуватися на базі шпиталю. І це буде абсолютно безкоштовно. Всі дітки, які народжуються, пройдуть через обстеження цим апаратом. На даний час буде проводитись навчання із неонатологами, з медичними сестрами, які працюють в пологовому відділенні, аби вони вміли правильно користуватись цим апаратом і проводити обстеження кожній новонародженій дитинці. До речі, скринінгові апарати не єдине, чим допомогли представники Угорщини в Виноградівській лікарні. У дитячому відділенні провели ремонт 2 палат та ще декількох приміщень. Мова йшла про 2 палати, але завдяки плідній співпраці із будівельною організацією, яка виконувала ці роботи, вдалося відремонтувати ще й палату прийому хворих і санузли для медичного персоналу і для хворих. Консул Угорської Республіки у місті Берегово, який також був присутній на події, зазначив, що Угорщина й надалі підтримуватиме добросусідські відносини і допомагатиме закарпатським дітям незалежно від національності. Весною цього року руководитель Международного фонда побывал в этой больнице и видел условия и считал, что дети должны лечиться в других условиях. Варто сподіватися, що подароване обладнання і справді принесе багато користі у виявленні патології слуху, що в свою чергу дозволить негайне втручання і, як результат, повноцінне життя дитини. Заходи з відзначення 1700-річчя Святого Мартина у Мукачеві стартували із урочистої меси. Сьогодні місто разом із усім світом святкує 1700 років з дня народження Мартина Турського. Для Мукачева він ще і святий покровитель. Відзначення цієї події розпочалося із урочистої меси у кафедральному соборі Святого Мартина. В соборі Святого Мартина на його честь відбулася святкова літургія. Очолив святкове богослужіння архієпископ митрополит Львівської Римо-католицької церкви Мечислав Мокшицький разом зі владикою Анталом Майником, владикою Нілом та іншими священнослужителями. На урочисту месу з нагоди свята прийшло чимало вірян. Архієпископ привітав мукачевців зі святом та наголосив, що разом з тим вони цього року відзначають ще 2 важливі ювілеї. Католицька церква Латинського об'єднання в Україні. Переживання в цьому році 2 великі ювілеї, пов'язані з її історією. Перший – це 25-річчя відновлення адміністративних структур, а другий – 15-річчя візиту святого Івана Павла. Вже традиційно в праздник Святого Мартина владика Римо-католицької церкви вручив премії 2 вірянам. Тим 2 людям, які в особливий спосіб визначилися і проявили собі себе в ділах милосердя і зміцненні віри, розповсюдженні віри, між іншими в катехізації.
А опісля причастя та завершення літургії на подвір'ї церкви відбулося урочисте освячення пам'ятника святому Мартину. Автор пам'ятника – скульптор Петро Матл. Він зобразив біля святого Мартина нужденного чоловіка. В свій час святий Мартин допомагав бідним та знедоленим людям. Сучасна молодь має пам'ятати подвиги святого покровителя міста. Соробан – школа усного рахунку, заснована на японській методиці, але адаптована до українських потреб вже 3 роки, як застосовується в Україні. А у цьому році представництва відкрилися спочатку у Мукачеві, а згодом і в Ужгороді. Спеціально підготовлені тренери у ігровій формі за допомогою усного рахування допомагають розвинути обидві півкулі головного мозку дітей. Як це працює і що дає учням, розкаже Ірина Ковальчук. Цьогоріч у серпні у Мукачеві, а у жовтні в Ужгороді відкрила двері школа усного рахунку «Соробан», що в перекладі з японської – рахівниця або абак. Верхні косточки – це п'ятки, а нижні косточки – четвірки. Великим пальцем ми додаємо, а цим віднімаємо. Тут дуже весело. Тут ми граємось. Діти 2 вікових категорій – 5-6 та 7-11 років – не тільки з Мукачева, а й зі Свалявщини, Іршавщини, Берегівщини та інших районів краю займаються у невеликих групах – до 8 чоловік, аби кожен з учнів отримав максимальну увагу. Програма розрахована на 2 роки. Перший рік вивчають віднімання і додавання, на другий – множення. Це школа, яка не вчить, а яка тренує мозок. Вчить із першого уроку рахувати дітками образами, уявою. Насправді школа займається не тільки, як то кажуть, навчити рахувати на рахівниці абакус, а щоб запустити ці 2 півкульки, щоб вони працювали. Рахівниці різних видів та розмірів, інтерактивні ігри, тренажери, спеціально розроблені програми, тренувальні зошити з домашніми завданнями, різноманітні заохочення – такий арсенал у запасі тренерів, які у ігровій формі доносять до дітей японську методику, адаптовану до українських потреб. Мета цих занять – це розвиток мозку дитини. Але це у нас не таке якесь загальне розуміння розвиток. Ми говоримо про конкретні речі. Це покращення концентрації, пам'яті, роботи лівої і правої півкулі. Вони рахують трохи по-іншому. По правій півкулі уявляють собі рахівничку, на цій рахівничці відкладають кісточки, і коли їх питаємо результат, то вони не згадують, а бачать цей результат на цій уявній рахівничці. Кілька місяців навчання, і перші учні школи «Соробан» говорять про свої досягнення. Іноземна мова, я тепер повністю сама роблю домашні завдання. В школі легше рахувати, краще запам'ятовувати тексти, краще малювати. Бачать результати своїх чад і батьки. Стала більш зібраною, вона різні аплікації кожний раз на урок приносить, ліпить з пластиліна, різні от криточки. Дитина сама сідає і виконує всі домашні завдання. Творчі здібності артистичні в дитини проявилися. Коли рахує, нам здається, що вона чеклує, а не рахує. Покращилися знання з української мови і з іноземної мови. Легше засвоює правила, вірші. Це вона сама помічає. Працюємо на майбутнє. Організатори школи кажуть, ставлять високі вимоги до відбору тренерів, контролюють процес навчання учнів разом із батьками, аби інвестиції у розвиток дітей не були марними і дали відповідні дивіденди у майбутньому. На цьому у нас все. Бажаємо вам вдалого відпочинку. Дякуємо за увагу і за довіру до телеканалу. На все добре, побачимось невдовзі.